Автопригода за участі трьох учасників дорожнього руху. Учора, 26 квітня, у селі Мамаєвці 60-річний водій автомобіля КАМАЗ допустив зіткнення з авто Mercedes-Benz E-клас. Останнім керував 33-річний житель села Добівці, який у свою чергу зіткнувся з Mercedes-Benz Vito, за кермом якого перебував 80-річний буковинець. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувався водій легковика, потерпілого з забоями та переломом пальця руки медики госпіталізували до лікарні.